Нині в родині Володимира та Олени панує тотальне нерозуміння. Колись близькі по духу люди стали чужими. Врятувати їх може лише нове знайомство. Знайомство одне з одним. Та перш ніж почати все з чистого листа, потрібно залишити усі образи і претензії у минулому. Настя запросила Володимира та Олену до студії телеканалу «Україна». Подружжя навіть не підозрює, яке емоційне випробування чекає на них просто зараз. Володимир, за вашу інформацію, 70% пар, де чоловіки повернулися в мирне життя з території військових дій, розлучаються. Да. Це дуже сумна статистика, але мені дуже хочеться вірити, що це не про вашу пару. Олена, після наших відвертих з вами розмов, ясно, що ви дуже кохаєте свого чоловіка. Ви турбуєтесь, ви робите все, що можливе. Але мені здалося, що ви не даєте Володимиру найважливіше. Свободи? Не зовсім. Самостоятельності? Давайте так, щоб вам стало все зрозуміло, я для вас дещо підготувала. Давайте. Ходімо. Ми заходимо в кімнату, ну, там реальна студія. Я думаю, що покаже зараз сюжет із нашої обіденної житті. Увага на екран. З Володимиром я познайомився в Грузії в 2011 році, около 7 років назад. У нас були спільні друзі, які нас познайомили. Ми не пересікалися по роботі, але були дуже близькі. Часто отмечали вместе дні рождения. Я вижу Евгения Устинова, он сейчас живет в Тбилиси. Приятно его видеть, приятно его слышать, приятно то, что он говорит о моем муже. Лично для меня было полной неожиданностью, когда я увидел этот ролик допроса. И это, конечно, было ужасно. Но именно это, наверное, характеризует Владимира как человека очень скромного. Он оказался не просто патриотом, а человеком, который готов пожертвовать своей жизнью ради своей страны. Мы гордимся Володей. Я был взагалі в захваті від того, що на окупованій території є розкорені люди, які ціною свого життя допомагають Україні отримати перемогу. Я пам'ятаю той обмін і як тримався Жемчугов. Це було неймовірно. Не в яких книжках, ніде ніколи я не міг собі уявити, що такі люди навіть існують. Я благодарна Вові за те, що він жертвував собою, не думає об обстоятельствах, для того, щоб моя страна була свободна, для того, щоб кожен із нас не знав горя від війни, він не переживав тих подій, які переживають люди на Донбасі. Я на собі знаю, що таке жити в мире полном одиночества и тяжелых обстоятельств. Она сама была в плену, она сидела в камере, над ней издевались, и она просто, в принципе, испытала все то, что испытал когда-то Володя. Коли на улице я зустрічаю людину в військовій формі, з опіками, з шрамами або на протезах, мені завжди хочеться зупинитися і потиснути на руку та сказати, що я надзвичайно вдячна йому за те, що маю можливість просинатися кожного ранку, піти свою каву, обіймати своїх дітей, кохати і бути коханим. Мені хочеться сказати, ти живий, тому що ти повернувся. Тому що всім своїм життям ти зробив все для того, щоб жили ми. Поки такі люди існують, Україна не переможна. Ця людина для мене вже герой. Володимир для мене герой. Ти для мене герой. Для нас він герой. Для мене він справжній герой. Володимире, я дуже вам хочу подякувати ще раз за вашу мужність, за вашу витримку. Ви справжній герой. Скажіть, будь ласка, що ви зараз відчуваєте після побаченого? Ну, це мої друзі. Приємно, что они это сказали, не только мне, они сказали это на камеру. Я поняла, что ему нужно признание его родных, его мамы, которая чаще бы его хвалила и говорила, что она гордится своим сыном, его дочери. Он хочет слышать от них, от меня хочет слышать чаще слова, видимо, о любви. Зараз, вы можете сказать ему, вот эти потребные ему слова?
сонце. Я люблю тебя очень-очень. Герой ты для других, и для меня в том числе. Но главнее, что ты рядом со мной. Спасибо тебе огромное. Невзирая ни на что, даже вот те случаи, которые происходили, я не представляла, что мы будем жить отдельно. Недавно один маленький человек спросил, как я все выдерживаю, почему я до сих пор с тобой. Я постеснялась тогда ей сказать, что я тебя люблю. А сейчас тебе говорю, я тебя очень-очень люблю. Наверное, я получился герой в жизни, но в семейной жизни не получалось пока у меня стать героем. Ви саме на шляху, щоб все налагодилось і змінилось. Зараз прямо це відбувається. Я хочу вірити. Надіюсь, далі в цьому буде більше впевненості.